Семенчук, Петренчук. Андрій Семенчук, ви знаєте, дуже добре боровся. Ну, ми вже помітили його і на чемпіонаті України в Черкасах. Наскільки він боровся серйозно. Він, до речі, тоді здобув перемогу над Тарасом Крупським. Я пам'ятаю цю боротьбу. І зараз дуже налаштований серйозно. Його суперник Антон Петренчук із Тернополя. В Тернополі теж Андрій Телебан і разом з Віталієм Міщинським, Володимиром Лучанко однодумцями створили хорошу зараз школу і вже є чемпіон. Стрільчук приніс золото Тернополю. І от зараз за золото змагається Петренчук. Це безумовно успіх тернопільської команди. Ми їх всіх ми вітаємо. Злагоджена праця, злагоджена робота. Вміє Андрій Телебан об'єднувати мудрих, гарних людей. Завжди таких людей позитивних. Він притягує до себе і старається їх всіх об'єднати в команду. З просмикою донизу гарно бере два бали Семенчук. Рахунок відкрито. Борець з Рівненщини виходить вперед. Дуже симпатичний хлопець. Ви знаєте, гарний, симпатичний. І такий, як пояснити вам, він... цупкий, енергійний, сильний. Ой, на млин захід. Втратив ситуацію. Не той млин. Млин не пішов. Не було перевороту повноцінного, але підсів. Там Петренчук, мені здалося, зареагував вчасно. Так от, Семенчук, він хлопець теж технічний, сильний. Хороша в нього реакція. Блискавична швидкість. Моторика. Борець технічний, кмітливий і досить... Подивіться, оцей млин пройшов! І здається, наскільки? Два? Два чи чотири? Чотири дає боковий, я погоджуюсь, там, здається, було чотири. 6-0. Хороша робота. Хороша робота. Ну, а для Антона Петренчука це досвід. Вилітає челлендж зараз. Буде перегляд ситуації. Ну, давайте на секунду перервемося, чекаємо на вердикт суддів. Зараз, друзі, був перегляд цього епізоду. Олександр Гілін, суддя олімпійської категорії, технічний делегат наших змагань, затвердив оцінку в 4 бали. І ще бал Семенчук отримав за невиправданий челлендж. Рахунок став 7-0. Потрібно ще здобути бал борцю з Рівненщини для того, щоб завершити цю сутичку достроково. А часу в нього ще є достатньо. І здається, що він налаштований на перемогу. Андрій Семенчук може стати переможцем. Впевнено захищається Антон Петренчук. Ще є над чим Антону працювати. Він також здібний хлопець. Зверніть увагу, він терпить, він стоїть. Руку забрав Семенчук, йде вперед як танк. Складно зупинити Петренчук. Ой! Два бали здобуває Семенчук. І ця атака приносить йому дострокову чисту технічну перемогу. Вітаємо чемпіона України серед борців до 23 років. Це неймовірний успіх для Семенчука. Петренчуку є над чим працювати. Дякуємо йому, до речі, теж за боротьбу. Вітаємо Михайла Литвинчука.